Світло, друзі, і зараз мова не про Волиньобленерго, а про світло. Перший мобільний додаток для саморозвитку української, який вже доступний для завантаження користувачам смартфонів з iOS та Android. Розробники запевняють, що цей застосунок для тих, хто шукає світла в житті, хто хоче віднайти гармонію, внутрішній спокій, хто має амбітні великі цілі, але поки боїться або ж не знає, як їх реалізувати. Словом, додаток для тих, хто шукає любові і не розуміє, чому вона не приходить. Про це запевняють розробники і автори цього додатку. Як програма у вашому ж телефоні може змінити життя, розповість авторка проекту, лайф-коуч Надія Рогозіна. Вона зараз з нами на скайп-зв'язку. Доброго ранку! Доброго ранку, Надія! Доброго ранку! Хочемо, щоб трішки більше розповіли про саму ідею створення додатку і чому, власне, виникла така необхідність у вашому житті. Дивіться, основою додатку на даний момент є записи медитації і медитаційних практик. Це, в принципі, інструмент, який зараз дуже поширено використовується в психології, в психотерапії і, в принципі, у своїй коучинговій роботі я дуже багато ним користувалася. Є круті додатки з медитаціями англійською, є круті додатки з медитаціями російською, українською не було. І це, в принципі, нас дуже довго переконували, що не варто цього робити, бо економічно це невигідно, не такий великий, не така велика аудиторія. Але все ж таки ми зробили, тому що ну, якийсь такий був дуже душевний порив і насправді ми навіть не очікували такого результату. У нас просто в геометричній прогресії зростає кількість користувачів. Ми кожного дня десятками отримуємо повідомлення зі словами вдячності, зі словами про те, що люди такого дуже давно чекали, тому що це просто. Працювати над собою з таким додатком надзвичайно просто. Достатньо вмикнути запис, слухати те, що говорить голос. Ми там багато використовуємо візуалізацію, це як інструмент роботи над собою, як інструмент роботи, наприклад, з негативними спогадами або роботи над сприйняттям себе. Ось, і достатньо просто слухати, виконувати те, що люди чують в цій аудіоінструкції, і робота проходить сама собою, по суті. Надія, ну таке класичне розуміння роботи над чимось, так, роботи над якимось проєктом, над тілом, над якимись навичками, здібностями. Коли ви говорите про роботу над собою, додаток для саморозвитку, що ви маєте особисто на увазі? Яку користь от саме для саморозвитку і в чому цей саморозвиток полягає? Ну, насправді, це саморозвиток, це те, без чого зараз не може сучасна людина. Це вже не якийсь бонус, не якась така особлива унікальність, а це такий базовий навик. Так? Якщо людина над собою не працює, вона не вміє справлятися з емоціями, вона не вміє рухатися вперед до своїх цілей, вона не вміє комфортно проживати своє життя. Ну, такий надзвичайно простий приклад. 90% людей насправді мають постійний фокус на негативі. Тобто з нами постійно відбувається приблизно однакова кількість подій негативних і позитивних. Вірніше, навіть я би не так сказала, події всі нейтральні, але ми їх наповнюємо негативним значенням або позитивним значенням. І ось коли у людини ось цей такий зациклений фокус на негативі, будь-яку подію, яка з нею стається, вона бачить через фільтр негативного сприйняття. Надзвичайно дискомфортним це робить життя. Така людина постійно незадоволена, нещасна, їй постійно болить ось тут в душі. Так? Працюючи над собою, займаючись саморозвитком, людина здатна перенести фокус з негативу на позитив, побачити, що в житті насправді є багато яскравих речей, і це часто дуже просто зробити. Одного разу я працювала з клієнткою, і вона, я попросила її написати мені про те, що, ну, описати своє життя в листі, так, у формі електронного листа. Величезного листа я отримала про те, як у неї все погано. Чоловік поганий, і діти не слухаються, і роботу вона ненавидить, і так далі, і так далі. У відповідь я попросила її подумати і сказати, а чи є щось хорошого в її житті. Не було листа від неї, напевно, днів три, а потім, коли я отримала ще більшого листа зі словами «О Боже, виявляється, у мене насправді в житті купа хорошого, а я просто його обираю не бачити, тому що от мені класно там варитися в цих стражданнях». Це такий дуже простий приклад. Насправді сфер застосунку саморозвитку надзвичайно багато. Це допомагає людям стосунки налаштувати, якщо довго не виходить, і роботу, отримати роботу мрії, та повірити в себе, повірити в свої сили. А ось чи є якась статистика, інформація, з якими пошуковими проблемами найчастіше звертаються? Це проблеми на роботі?
це проблеми в особистому житті. Ось що найбільше таке актуальне? Найбільше звертаюся з проблемами в стосунках, і в принципі це очікувано, тому що на даний момент основна наша аудиторія — це жінки, і це таке дуже жіноче питання. Хоча чоловіки теж насправді приходять і кажуть: у мене проблеми в стосунках, допоможуть мені їх вирішити. Ось стосунки на першому місці, на другому місці гроші. На третьому місці впевненість у собі. Хоча насправді, якщо от говорити з професійної точки зору, починати треба з впевненості, а тоді приходять і стосунки, і гроші, і решта там різних класних життєвих ситуацій. Ну, але навіть зараз, коли ви розповідаєте про такі проблеми, найпопулярніші, з якими ви допомагаєте впоратися, я побачив такий позитив, що все одно любов людей хвилює більше за гроші. Надю, медитації і ці всі техніки, які вже є в додатку, хто є автором, чи є там ваші авторські якісь речі, і чи випробовували ці техніки ви особисто на собі вже? Ну, по-перше, випробовую я це на собі вже більше 10 років, десь приблизно з моменту, коли мені було 20, я почала медитувати дуже активно, і це те, що допомогло мені справитися з дуже багатьма такими, ну, складними, скажімо так, ситуаціями в житті, і подолати панічні атаки, і подолати страх польотів, і налаштувати свої власні стосунки у своєму житті. Ось, звичайно, я все випробовую на собі, і в додаток потрапляю тільки те, що дійсно працює. А по-друге, в додатку немає ніяких технік, які мають якесь езотеричне підґрунтя, які не можна довести науково. Тобто тільки те, що було з допомогою досліджень показано, що воно працює, тільки ці техніки ми використовуємо. Частина технік є створені відомими авторами, тренерами світовими, так, і ми їх беремо, наприклад, Ho'oponopono — це така древня гавайська техніка, вона є у нас в додатку, її приніс, скажімо так, в Америку і в Європу Джо Вітали, і я навчалася у нього для того, щоб я могла цю техніку використовувати у своєму додатку, зокрема, в своїй роботі. І, але також є і авторські мої техніки, які я створюю, які я записую, і, в принципі, ті надзвичайно робочі, і навіть по популярності в додатку не можна сказати, що щось там більше людям заходить, а щось менше, приблизно на одному рівні. Чи є у вас, як в авторки, рекомендації, в який момент, як потрібно цей додаток застосовувати, бути наодинці, робити це вночі перед сном, в якийсь важкий момент, період в своєму житті, в якусь конкретну годину чи хвилину, ось щось таке? Ну, по-перше, чим більше, тим краще. Ну, такий, насправді, медитації забагато не буває. Не може бути передозування медитаціями, а тим більше, найближчим часом в додатку з'являться ще й курси, тренінги, що будуть ще більше людям допомагати, ще ефективнішу роботу над собою вести. А найкраще, взагалі, в ідеалі, якщо брати, найкращий час для ось такої роботи, для медитації — це перші 15 хвилин після того, як ви тільки прокинулись, тільки відкрили очі, і останні 15 хвилин перед сном. У нас, зокрема, наприклад, є декілька записів для тих, у кого проблеми зі сном. Їх просто потрібно включити, і люди пишуть про те, що це якась магія, чи інакшими словами, їм складно зрозуміти, як це відбувається, тому що після того, як вони раніше не могли заснути годинами, зараз їм вистачає 10-15 хвилин, вони сплять дуже міцно, дуже тішить мене особисто такі результати. Ось це найкращий час. 15 хвилин вранці після сну одразу, 15 хвилин ввечері одразу перед сном. Ось, але насправді у нас є техніки, які можна використовувати на ходу. Ну, тобто, ви йдете на роботу, вмикнули і слухаєте, наприклад, афірмації. Зараз один запис, це найпопулярніший запис у нас в додатку. Афірмації для трансформації свідомості. І це такий теж дуже простий інструмент, котрий, по суті, являється самопереконанням. Так? Тобто ми міняємо наші переконання, ми міняємо наші установки допомогою того, що ми просто фокусуємося на ну, корисних, на ефективних переконаннях. Будуть найближчим часом теж схожа медитація для впевненості в собі, якраз вчора почала її монтаж. І, в принципі, це ті речі, які можна от по ходу на роботу чи в ході справ слухати. Є, наприклад, медитація на роботі. У нас такий спеціальний запис, коли не потрібно там ні закривати очі, ні там нічого такого особливого робити, ні, мовно кажучи, сідати в позу лотоса. Хоча, в принципі, це теж міф. Ну, потрібно сідати чи лягати в зручну позу. Ось і все. Ось тому все залежить насправді, чим частіше і більше використовувати, тим більше буде ефекту, особливо враховуючи, що додаток абсолютно безкоштовний, тому за це точно не доведеться, ну, якось переплачувати.
Надія, ми насправді теж завантажили вже раніше цей додаток, трішки користувалися. І одна з перших медитацій, яку можна відразу побачити фактично на головній сторінці додатку, це медитація для притягнення кохання. Ну і ми не могли не оминути цю тему сьогодні у День Валентина. Просимо вас дати пораду, ну, або просто поділитися своєю ж думкою. Що робити сьогодні тим людям, які будуть наодинці зустрічати, відзначати День Святого Валентина, а так хочеться знайти кохання у своєму житті? Як його притягнути? Чи можна ось такий короткий лікбез зараз в ефірі? Так, звичайно. Притягнути кохання, ця медитація, вона якраз, до речі, теж дуже в цьому плані допомагає. І вона не про те, щоб притягнути якимось там, не знаю, магічним чином. Вона насправді про те, щоб усвідомити, що я заслуговую любові. Тому що це одна з головних причин, чому у людей не складаються стосунки. Або у людини на підсвідомості є установка «я не заслуговую, щоб мене любили, я поганий, я не такий, як треба». Або є негативне асоціації зі стосунками, ну, наприклад, там батьки билися між собою, або вони зневажали один одного. Ну, тобто, і ось такий емоційний або фізичний біль може бути в прив'язці до стосунків, і людина може їх уникати. Так, ось такі медитації, вони допомагають позбутися ось цього такого негативної асоціації і позбутися, ну, що називається, думки про те, що я не заслуговую любов. Тобто медитувати – це перше. Крім цієї медитації, є ще дуже багато класних на стосунки, зокрема також там в додатку. Крім цього, що потрібно робити? Мій найулюбленіший спосіб – проявляти любов. Проявляючи, культивуючи всередині ось це відчуття любові, у нас міняється внутрішній стан. І завдяки цьому міняється навіть зовнішній вигляд. До мене є жінки, котрі приходять на тренінги по стосункам, до мене за 2 тижні. Завдяки тому, що вони культивують всередині себе ось це відчуття любові, візуально їх складно навіть впізнати. Інколи їм говорять про це родичі, колеги, розцвітають люди в цей момент, це так прийнято це називати, насправді дійсно розцвітає ось це от всередині відчуття. Що значить проявляти любов? Проявляти любов не до якогось там, наприклад, мужчини чи жінки, партнера, не тільки. Так, проявляти любов – це до батьків проявити любов, відвідати, подзвонити з любові, запитати, як вони справи. Це погладити, погодувати якогось песика на вулиці, який замерз, йому дуже холодно, там і самотньо, і так далі. Проявити любов. Потурбуватися про когось, про сусідку, у якої нікого немає, і ніхто їй не допомагає, проявити до неї турботу і любов. І таким чином, та знову ж таки, допомогти собі розцвітати. Проявити любов до того, хто до вас ставиться негативно. Це теж там, не знаю, якась вредна сусідка може бути, котра постійно щось там критикує, а ви візьміть, скажіть їй щирий комплімент про те, що, боже, ви сьогодні така красива. І ви побачите, що в цей момент не тільки у вас любов почне рости, а й в ній всередині, тому що вона раптом усвідомить, що ніхто не ворог, і в неї теж почне з'являтися ось цей внутрішній такий вогник любові. Ну і, звичайно, працювати над собою в плані негативного досвіду, пов'язаного зі стосунками, це обов'язково, тому що негативний досвід, він визначає сценарій нашої поведінки. Якщо цього не позбутися, то можна постійно знову і знову наступати на одні ті самі неприємні граблі. Дякуємо вам. Я думаю, що вже наші глядачі чимало корисної інформації почерпнули щось, і вже бажання точно з'явилося завантажити ваш додаток «Світло». Сподіваємося, будете доповнювати його далі, і ми вже будемо дізнаватися у прямому ефірі про нові додаткові функції. З нами на прямому зв'язку була Надія Рогозіна, лайф-коуч та авторка проєкту «Світло».